вже готуємося до Великодня. Одразу дві експозиції, присвячені світлому святу Христового Воскресіння, відкрили в обласному художньому музеї. Присутнім репрезентували колекцію великодніх рушників майстрині Надії Семців, а також фондову експозицію писанок і великодніх листівок. Окрім того, усіх охочих навчали розмальовувати писанки. Дух захоплює від розмаїття писанок і рушників. Відвідувачі художнього музею цього дня отримали незабутні враження від великоднього мистецтва і налаштувалися на велике свято Воскресіння Господнього. Тоді, коли ми йдемо святити Пасху, то ми покладемо ще туди писанки, і всі наші бажання, що ми вклали в ту писанку, особливо збудуться. Писанка, ну, ми її малюємо для того, вона запам'ятовує наші мрії, вона відчуває нашу енергетику перед тим, як малювати, краще помолитися. У моїй родині Великдень ми святкуємо всі дружно. Я, мама, моя сестра, ми приїжджаємо до бабусі в село, і мої рідні, ми всі збираємося і святкуємо. У нас багатий стіл, і ми всі святковуємо і вшановуємо Бога. Скажи, що знаєш про писанку? Що це? Писанка – це давній вид мистецтва. По ній малюють, це на яйці малюють всякі малюнки. Вони свідчать всякі символи на добро, на життя. Така виставка стала традиційною для Тернополя, адже її організовують 24 роки поспіль. І щороку експозиція поповнюється новими екземплярами. У нас персональна виставка Надії Семцевої Старибовлі присвячена 25-річчю творчої діяльності. Ну, важко повірити, що то 25-річчя творчої діяльності. Ну, але так. Правда, не знаю, чи це перша персональна? Перша. Персональна, бо я знаю, що вона брала участь в багатьох виставках. Багатьох збірних виставках, та тут в нас були багато різних виставок, і тербовлянських, і збірних виставок так само. Ось, бо, наприклад, там серед авторів писанок ви можете побачити Лесю Юрія Цікалу, Стефанію Семців, це мама її. Вишивка – родинне заняття. У ній, вважає Надія Семців, закодовані древні символи. Працює майстриня у різних техніках, використовуючи старовинні візерунки й символи, але поєднує їх по-новому. У 14 років зробила першу роботу – рушник-оберіг. Своїм виробам майстриня дає назви і донині. Мама мені привела любов тим, що я перший свій рушничок я робила татові в подарунок. І це був ніби поштовх до подальшої творчої діяльності. А далі я почала брати участь у виставках, я перший свій рушник великий зробила. І так поступово вже і почала брати участь у виставках не тільки обласних, але і всеукраїнських. Усі, хто прийшов на відкриття виставки, мали можливість не тільки оглянути колекцію писанок, а й поспілкуватися із майстрами, виготовити їх самому. Розпис яйця – це своєрідний код, який кожна людина трактує по-своєму. А для того, щоб зробити святкову писанку, потрібно налаштуватися на духовність, кажуть писанкарі. Як колись розказувала моя бабка, писанки писали в кожній хаті. І ну, якби кожна дівчина вміла написати собі писанку. Ці писанки слугували там і подарунками, і своєрідною платою. Того, що от на Волений понеділок бабка розказувала, що діткам маленьким дарували там писанку за те, що вони приходили там вливати своїх якби сусідок там, чи знайомих, чи родичів. І, а після того, як їх посвятили у кошику, їх ще дуже часто використовували як оберег. Їх там видували, вичищували і чіпляли біля образа, над образом, ну чи клали десь в якомусь місці там поблизу ікон. Так що я вважаю теж, що кожна дитина, ну кожна людина наша, кожен українець, точніше, я заговорилася, мав би вміти написати писанку, розуміти, знати оті символи, знаки, які використовувалися в нашому регіоні. Впадають в око три розписані страусині яйця. Оглянути їх можна у представленій експозиції. Працюватиме виставка до кінця квітня.